Опломбоване сховище відкривають представники Дружківської територіальної виборчої комісії. Тут дві доби зберігали бюлетені для голосування. Сьогодні їх видають дільничним комісіям. Усі розкладені по згортках за номерами дільниць. Кожна дільниця отримає стільки бюлетенів, скільки є кількість виборців, плюс 0,5 на запас. Наприклад, якщо на дільниці 150 виборців, то про запас там 170 штук. Ми видаємо 37 избирательним комісіям бюлетені. Комісія отримує 3 комплекти виборчих бюлетеней. Це на міського голову, на міську територіальну громаду, вже нове у нас це буде, совет этот, и на Краматорский районный. По городу Дружковки у нас идет, подали 4 кандидата на пост городского головы и 8 политических партий, которые подали кандидатов в городской совет, которые будут бороться за вот депутатское кресло, будем так говорить. 34 депутата повинні обрати в городський совет. Тут роздадуть понад 49 тисяч бюлетенів. Одна з перших їх отримала Ольга для села Куртівка. Ми отримали 174 бюлетені. Ну, далі будемо видавати людям для голосування. Ми сьогодні повинні їх пересчитати і положити в сейф, опечатати. Окрім бюлетенів, тут видають документи, що необхідні для виборчого процесу. Це, перш за все, протоколи, які будуть заповнювати після виборів. Це сейф-пакети, це пломби, як ви бачите. Це агітаційний матеріал, плакати. И по как проводить, то есть информационные, и по кандидатам. Помимо этого, дільничні комісії уже получили канцелярські товари, получили вивіски, получили противоепидемиологические защитные средства. По отриманню документів за представниками виборчих комісій закріплюють поліцейського. Отсюда дільниця должна в сопровождении с полицейским отправиться на транспорте уже на свой непосредственный избирательный участок. Мы заключили договор с перевозчиком, и перевозчик будет нам оказывать эти транспортные услуги. Загалом у Дружківській територіальній виборчій комісії працює 16 людей. Надія Задорожня, Андрій Резніков. Новини на Суспільному.